Всім привіт! Сьогодні у нас заключне відео по кастомній навігації, яку ми пишемо з нуля для Jetpack Compose. Минулого разу я показав вам приклад, як до кастомної навігації можна додати підтримку view-моделей, так щоб кожен наш кастомний екран міг працювати з власними view-моделями і щоб view-моделі переживали поворот екрану, тобто щоб вони вели себе так само, як і view-моделі для звичайних там фрагментів та Activity. Ну а сьогодні ж я покажу приклад використання все тих же самих view-моделей, але в поєднанні з бібліотекою Hilt для впровадження залежностей. Якщо коротко про Hilt, то це дійсно такий фреймворк для впровадження залежностей, який спеціально розроблений саме під Android, тобто під андроїдівські там view-моделі, в'юшки, фрагменти та Activity. Загалом для невеличких проєктів можна обходитись і без Hilt, але в реальних Android-додатках Hilt або там будь-який інший фреймворк для впровадження залежностей, вони можуть значно зекономити вам час. Наприклад, якщо от відкрити Items View Model з минулого проєкту, то тут в конструкторі присутня залежність від Items Repository, яку ми зразу ж ініціалізуємо значенням за замовчуванням itemsrepository.get. Якщо ж значення за замовчуванням не вказувати, то ViewModel не зможе потім створитись для екрану самостійно, або вам би прийшлось би там на стороні екрану вручну вже передавати репозиторію ViewModel. І більше того ж, це у нас так-то дуже простий проєкт, тому ми і можемо запросто викликати прям одну лінію коду itemsrepository.get. В реальних же проєктах, по-перше, залежностей в конструкторі ViewModel може бути більше, ніж просто один нещасний репозиторій. По-друге, залежності в конструктору не завжди можна отримати от просто так за допомогою статичного методу get, бо залежності не завжди є сінглтонами. І по-третє, у залежностей можуть бути ще й свої власні залежності. Це от зараз у нас репозиторій тримає дані просто в пам'яті, і тому, по суті, тут конструктор пустий, да? Візуально конструктору навіть ніякого нема. Тоді як в нормальній реалізації репозиторія ми б дані зберігали, ну, як мінімум в локальній базі, а як максимум десь там на сервері, на бекенді, паралельно ще й з кешуванням в локальну базу. От. Тоді б створення репозиторію, воно б відбувалось складніше, да? Бо для нього знадобились би інші залежності, там залежність від класу бази даних, або там від DAO класу, або від якогось дата-сорсу. Ще залежність може бути там від сервісу, який ходить в мережу інтернет за даними, ну і так далі, і тому подібне. Тому в такому випадку ми б вже не змогли просто так взяти і в конструкторовій моделі передати екземпляри репозиторія. Бо для створення самого репозиторія довелось би створювати ще й додаткові залежності, додаткові об'єкти, а для них в свою чергу ще можна було б створити там якісь залежності і інші об'єкти. Ну і так далі по цепочці. І відповідно кожного разу отак от робити для кожної view-моделі – це діло доволі муторне і вам швидко набридне так робити. Тому отут вам і приходиться на допомогу будь-який фреймворк для впровадження залежностей. І відповідно сьогодні я покажу приклад, як можна налаштувати та використати один з таких фреймворків, який називається Hilt від Google. Тому поїхали. Значить, ми все так же працюємо з тим самим проєктом, що і в минулих відео, де можна переключатися між вкладками та де можна також проводити деякі дії зі списком. Там додавати нові елементи і редагувати елементи, якщо забажаєте. Ну, і відповідно в коді цього проєкту, які зміни тут відбулись, які дозволяють от нам використовувати Hilt разом з view-моделями і кастомною навігацією. По-перше, в кореневому файлі в build.gradle тут з'явились нові плагіни – Kotlin Symbol Processing або KSP і плагін Hilt. Ну і також я ще змінив версію Kotlin до 1.9.22, бо всі нові плагіни та бібліотеки, вони мають бути одночасно сумісні з Jetpack Compose, ну і сумісні з мовою Kotlin, само собою. Далі, по-друге, в build.gradle для application модуля ми тут підключаємо вже додані плагіни, да, KSP і Hilt відповідно. Також нижче версія компілятора Jetpack Compose, вона також змінилась на версію 1.5.10. І те ж саме, до речі, зроблено і в файлі build.gradle для модуля Navigation. Тут теж використовується та ж сама версія 1.5.10. Ну, можна було б константу, до речі, зробити, ну да ладно. Так от, в build.gradle для application модуля, тут наостанок в секції Dependencies, тепер тут підключений сам Hilt для впровадження залежностей.
Ну а далі вже йде типове налаштування Hilt. Значить, в Application модулі створено новий клас Application з анотацією Hilt Android App, і потім цей клас реєструється у файлі маніфесту в атрибуції Android Name. І також наостанок в Main Activity також додається одна анотація з назвою Android Entry Point. І так як у нас, в принципі, Single Activity Application, тобто всі екрани знаходяться в цій одній Main Activity, то по суті це і є єдине місце, де нам потрібна анотація Android Entry Point. Далі, нагадаю, що в проєкті присутній репозиторій з даними, який є інтерфейсом. Відповідно, нам як мінімум треба розказати Hilt фреймворку, яку реалізацію він має використовувати для цього інтерфейсу. Сама реалізація вже давним-давно тут написана нижче. Єдине тільки, що на цей раз я видалив Companion Object разом з методом get з інтерфейсу репозиторія, бо тепер створенням екземпляру репозиторія буде займатися саме Hilt за допомогою анотацій inject і singleton. Анотація inject додається до конструктора, і таким чином Hilt зможе використати цей конструктор для створення об'єкту. Ну а анотація singleton означає, що створено буде лише один такий об'єкт, один репозиторій, і далі він буде перевикористовуватись у всіх інших місцях у програмі. І також тепер, значить, клас items repository implementation, так, це звичайний клас, а раніше він був об'єктом. Відповідно, далі залишається зв'язати інтерфейс репозиторія з його реалізацією. Робиться це за допомогою окремого класу модуля, в якому ми і кажемо, що для інтерфейсу items repository буде використовуватись реалізація items repository implementation. І як результат, тепер ми можемо створювати скільки завгодно view моделей, додавати до їх там в конструктор інтерфейс репозиторія, і Hilt потім вже сам самостійно підставить необхідну реалізацію. Наприклад, ось так от виглядає items view model. Тут у нас додана анотація Hilt view model до класу і анотація inject до конструктора. Ну а в самому конструкторі вже вказаний тільки інтерфейс репозиторія без значення за замовчуванням, як це було в минулому відео. А Hilt вже потім сам підставить сюди необхідний репозиторій за нас. Далі, трішки складніший приклад – це коли частина аргументів в конструкторі ініціалізується бібліотекою Hilt, а інша частина вже задається вручну, як от аргументи екрану ось тут. Тоді вам треба використовувати механізм Assisted Injection. Перед конструктором класу додається вже анотація Assisted Inject, а не просто Inject. І потім навпроти параметру, який ми хочемо вручну вказувати, тут пишеться анотація Assisted. Далі створюється інтерфейс-фабрика, яка позначається анотацією Assisted Factory. І задача цього інтерфейсу – це надати такий метод для створення view-моделі, щоб в ньому в параметрах були лише ті аргументи, які от вам треба вказувати вручну. Тобто от у конструкторі view-моделі тут параметр ItemScreenArgs, він позначений анотацією Assisted, а значить ми точно такий же параметр вказуємо в методі всередині фабрики. І на виході цього методу вже буде сама ViewModel. Тобто, таким чином ми потім в коді зможемо використати цю фабрику, використати метод create, якому треба передати в аргументи тільки ItemScreenArgs. А от всі інші залежності, да, там репозиторії, всі залежності для ViewModel інші вже надасть Hilt автоматично. Тільки треба не забути вверху в анотації HiltViewModel, додатково тут треба вказати посилання на клас фабрики за допомогою параметру AssistedFactory. І да, якщо що, реалізацію фабрики ми не пишемо, реалізацію напише за нас Hilt. Далі також я створив ще одну ViewModel, MainViewModel, вона буде належати не якомусь там конкретному екрану, а вже всій MainActivity. Тут присутній всього-навсього метод clear, який очищає список з даними в репозиторії. Це, по суті, зроблено для того, щоб в емуляторі працював ось цей от пункт меню, який не відноситься до якогось одного конкретного екрану. Він показується на всіх екранах, ну принаймні в цій реалізації проєкту, яку ми сьогодні розглядаємо. Тому так, всього поки виходить три різні view-моделі. Залишається тільки зробити так, щоб доступ до view-моделей можна було отримати з composable функцій, да, з коду екранів додатку. Для цього в проєкті присутній окремий файл view-model-injector, який всередині містить дві функції.
Причому перша функція – це просто спрощена версія другої функції. Вона використовується, от перша функція, для тих випадків, коли вам не потрібен механізм Assisted Injection. Тобто, коли вам не потрібно у ViewModel вручну передавати додаткові параметри. А так, вся основна логіка, да, логіка доступу до ViewModel знаходиться саме в другій функції. І, значить, подивимось на її код. По-перше, функція має два дженерики. Дженерик для самої ViewModel, яку потім поверне функція на виході. Тобто, таким чином, ми потім зможемо використовувати цю одну функцію для будь-яких ViewModel. Ну і другий дженерик – це фабрика. На випадок, якщо вам буде потрібен той самий механізм Assisted Injection. І так як він далеко не завжди потрібен, цей механізм, то от верхня функція має всього-навсього один дженерик для ViewModel без фабрики. Далі. А параметр creation callback, він також використовується тільки в тому випадку, коли вказана фабрика. По суті, це просто лямбда, де вам приходить вже готова фабрика, і ви можете за допомогою фабрики вручну створити ViewModel. Трошки пізніше я покажу приклад, як це робиться. Насправді, це виглядає не так страшно, да, як на перший погляд можна подумати. А от далі всередині функції, значить, ми дістаємо ViewModelStoreOwner. В минулому відео я розказував, що це таке. Потім також дістаємо Activity і далі створюємо Hilt ViewModel Factory. Hilt ViewModel Factory – це клас з бібліотеки Hilt, який якраз і вміє за вас створювати ті ViewModel, які ви помічаєте до цього анотацією Hilt ViewModel. Тому ми, собственно, і додали анотацію Hilt ViewModel до кожної ViewModel. На сам кінець викликаємо вже знайому нам з минулого відео, викликаємо тут функцію ViewModel. Просто на цей раз ми в неї передаємо вже додаткові аргументи ViewModelStoreOwner, щоб всередині кожного екрану ViewModel, щоб вони були прив'язані до самих екранів, а не до всієї там main activity. От для чого потрібен ViewModelStoreOwner. Також передаємо сюди Hilt ViewModel Factory. І наостанок вказуємо екстра параметри. Як мінімум, тут треба передати Saved State Registry Owner, це легко робиться, бо його можна дістати за допомогою механізму Composition Local, і плюс ViewModelStoreOwner. Це теж робиться без проблем, бо ViewModelStoreOwner ми теж отримали вверху функції за допомогою механізму Composition Local. Ну, це такий самий-самий мінімум. Але так як ми також підтримуємо Assisted Injection, то додатково ось цей от Creation Callback, ми теж його маємо зареєструвати за допомогою функції add creation callback, щоб Hilt потім зміг викликати цей параметр, викликати лямбду, передати в неї готову фабрику, і ми б ту фабрику використали для створення ViewModel. От і все. Так, виглядає все це доволі складно, бо тут на повну катушку використовуються там дженерики, inline функції, composition local і так далі і тому подібне. Але така от функція inject ViewModel пишеться один раз і все. Далі ви її просто використовуєте. Також, до речі, якщо вам більш цікава тема там дженериків, inline функцій, то в мене на каналі було декілька відеороликів про це для спонсорів на Buy Me a Coffee. Я залишу посилання на них під цим відео. А так, загалом же залишається просто використати функцію Inject ViewModel там, де ми хочемо отримати доступ до ViewModel. Наприклад, в екрані Items Screen. Це робиться наступним чином тут. В методі Content просто пишемо val ViewModel рівне Inject ViewModel. І все, ми маємо доступ до ViewModel. І ніяких репозиторіїв вручну ми не передаємо, і, да, і конструктор не викликаємо. Схожа логіка знаходиться і в наступному екрані Item Screen, тільки це вже приклад саме з Assisted Injection, тобто приклад з фабрикою, коли ви можете деякі параметри ViewModel вказати вручну, а не за допомогою Hilt. Для цього ми теж викликаємо Inject ViewModel, першим дженериком ми вказуємо ViewModel, а другим дженериком Assisted Factory, тобто фабрику для цієї ViewModel. І як результат, в лямбді вам прийде вже готова фабрика, і ви її просто використовуєте для створення ViewModel, передаючи в метод create, передаючи туди аргументи екрану вручну. А якщо що, ця фабрика – це якраз та сама Assisted Factory з ViewModel, яку я вам показував раніше. Ну і само собою, що функцію Inject ViewModel можна використовувати і за межами екранів. Просто в такому випадку ViewModel буде мати більший життєвий цикл і вона буде прив'язана до Main Activity. Приклад такого можна побачити в файлі app.scaffold. Тут отримуємо екземпляр Main ViewModel за допомогою функції Inject ViewModel. Раніше, якщо що, тут використовувався репозиторій напряму.
А тепер замість нього працюємо вже з view-моделлю. І далі в app toolbar передаємо дію onClearAction, яка от викликає саме метод clear на view-моделі, а не на репозиторії, як це було раніше. Ну і в самому компоненті app toolbar, значить, дія onClearAction, вона викликається дійсно з пункту меню clear, тобто з компоненту drop-down menu item. Такі от справи. Таким чином, станом на зараз, ви тепер знаєте, що можна не просто реалізувати свою кастомну навігацію з нуля, а ще й додатково цілком можна використовувати андроїдівські view-моделі разом з кастомною навігацією, а також можна навіть додати підтримку бібліотеки Hilt для впровадження залежностей в кастомну навігацію і для своїх таких от view-моделей. І все це діло буде цілком собі разом працювати. І от, на цьому етапі ми ставимо жирну крапку на своїх велосипедах. По суті, ми непогано так потренувались на практиці, да, вивчили роботу зі всіма фішками та механізмами Jetpack Compose, які ми теоретично вивчили до цього. Протягом реалізації навігації ми використовували там і Composition Local, і Side Effect, і State, і функції Remember, Remember Saveable, там Derived State Of навіть був. Також використовували анотації Stable та Immutable, і ще використовували списки, які одночасно є стейтами, тобто я маю на увазі колекцію Snapshot State List, і, мабуть, багато-багато чого ще іншого, все, мабуть, і не згадаю. В цілому було весело. І далі вже план наступний. Ми більше не будемо писати власні велосипеди на Jetpack Compose, а натомість будемо починати розбирати готові рішення. Задача мінімум – далі вивчити стандартну гугловську навігацію в Jetpack Compose на базі готової бібліотеки Navigation Component. Ну а так, на цьому в мене на сьогодні все. Код проєкту доступний спонсорам каналу на Buy Me a Coffee. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!